Відсутність льоду і традиційної ополонки на річці Дніпро не скасувало традиції купань. Олександр занурюється вже 5 років. Цього дня привів і свого сина. Для нього це занурення – дебютне. Це є одним із прикладом віри нашої православ'я. Христос хрестився в річці Йордан, і ми наслідуємо його і таким чином. Одним із поклонінь Господу нашому і силу волі. Не новачок у зимовому купанні і Олексій. Прийшов разом із друзями. До водохреща підходить серйозно. Кажуть, до цього дійства потрібна підготовка. Це в нас давня традиція, вже 10 років. Так що сьогодні ми не могли це, пропустити там, з русского на українське. Поэтому ми кожен год ходимо і ныряємо в прорубь. Жаль, що в этом году нету проруби. Ну, это нас не остановило. Перед зануренням обряд освячення води. Боже, благослови і освяти. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вода лише може очищати наші думки, наші десь лікувати душу і тіло. Для того, що ми маємо і традицію, і церковний такий навіть і порядок, і устав, що ми 19-го числа звершується навіть інколи бував урочисті ходи на річки, на озера, для того, щоб освячувати воду, щоб люди і принесли з собою воду, і освятили, і принесли додому, і покропили домівки. Для зимових відчайдухів обладнали палатки. У них люди могли перевдягнутися. На березі палало вогнище для зігріву. Зігрітися можна було і гарячим чаєм та посмакувати гречаною кашею. Піднесеного настрою додавала ритмічна музика. За порядком спостерігали рятувальники та правоохоронці. Пожежні круги, у нас знаходяться пожежні жилети, у нас є лодка «Калібрі», з допомогою якої ми можемо проводити оперативні дії по спасенню людей на воді. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».